Росіяни продовжують цинічно знищувати українські населені пункти. Люди залишають домівки та шукають притулок у більш-менш мирних регіонах України. За даними Міжнародної організації з міграції, кожен шостий українець – переселенець. Ці люди потребують не лише безпеки, а й роботи. Призвичаються до життя з нуля, ба більше – започатковують власну справу. Ризикнула запустити швацьке виробництво у Дніпрі Олена Кучерук з Краматорська. Як організувати бізнес в умовах війни та не зневіритися – далі в сюжеті. Олена Кучерук з Краматорська. До Дніпра вона приїхала у 2022-му і разом з чоловіком започаткувала швацьке виробництво. Коли в тебе немає нічого, так само немає і у цих засторожень, якихось там установок, які тобі заважали. Немає цього рівня комфорту, який ти боїшся втратити. Хоча планів щодо власної справи на новому місці не було. Олена каже, просто рятувала з-під обстрілів виробниче обладнання. Приїхав до нас волонтер на такому бусі. І за спальниками погрузив їх туди. Я така говорю, а куди їдеш ти потім? В Дніпро. А в тебе машина пуста? Так, пуста, а можна до тебе там тєта-тєта? Я говорю, а ми там через 3 дні приїдемо. А текстильний принтер ми взагалі відправили у Вінницю до родичів. Коротше, це був такий інстинкт самозбереження, ми щось намагалися зберегти. Все почалося із замовлення – пошити постільну білизну. І швацьке виробництво завертілося. Підприємство спеціалізується здебільшого на спальниках та наразі працює над тим, щоб створити власну лінійку одягу. Зараз до продажу ми готуємо таку нову колекцію футболок. Ми їх робимо різні, ці просто вони виглядають як звичайні, але вони мають капюшон. Такі, я називаю це футболка, худі і футболка. З власного досвіду Олена каже, започаткувати свою справу на новому місці не важко. Важко саме вийти на системність і прогнозованість, і планувати дохід, і працювати з замовниками, знаходити їх, і завантажувати виробництво. Крім того, щоб все вийшло, доведеться трансформувати мислення. Переключення від того, що чому ні, до того, а чому би і ні. Варто дотримуватися і 3 єдиного правила – душа, ринок, ресурси. А ще? Мабуть, зараз ціннішим стає саме соціальний капітал, тобто твої знайомства, твоя видимість. У такому бізнесі, як її, Олена бачить неабиякий потенціал, особливо після перемоги України. За рахунок креативності можна створювати додаткову вартість і виходити на більшу маржу. І я вважаю, що такі креативні підприємства, вони для України мають бути якраз тим поштовхом до економічного розвитку і відновлення. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».